За даними соцопитувань, найбільший попит в українців сьогодні має історична та історично популярна література, фентезі, і фантастика, неокласика та філософія. Багато літератур, пригодницькі якісь серіали, все історично можемо читати. Напевно, класика неокласика. більше, а з фантастики, з наукової більш фантастики, це напевно вебер, природичі науки. Я дуже люблю потом тобто фізику, хімію. Я дуже люблю, займаю люблю філософію. Як і раніше, на вході у книгарню відвідувача зустрічає стенд з надписом Бестселери. Але якщо кілька років тому там можна було побачити здебільшого низькопробні детективи та іншу білетристику, то сьогодні картина зовсім інша. Дуже користується спросом література, зв'язана з майданом. Це ж лобологія, перше українське видання, Мухарського Майдан революції. Всі книги, пов'язані з Небесною э, фотоальбоми, е альбоми, які літопис ведуть е повністю революции. Воєнна історична література теж користується спросом. У книжкових крамницях підкреслюють: незважаючи на немалі ціни, потік покупців, особливо молоді, не зменшується. Навіть навпаки, буває так, що нову партію якогось бестселеру змітають з полиць як гарячі пірішки. Але все одно потрібно. Книжку купити в магазині не завжди встигаєш. У такому разі можна або замовити літературу через інтернет, або записатись до бібліотеки. Зауважимо, що у книгозбірнях тепер саме і спостерігається збільшення кількості читачів. Як і продавці книжкових крамниць, бібліотекарі запевняють, найбільший попит має сучасна література українська та зарубіжна. Хотіла би назвати Матіус її твір Солодка Даруса», який сьогодні читають і учні, і студенти, і вивчають теж в школі. Є шкляр, який отримав Шевченковську премію теж за свій твір Залишенець. Ну і багато Таня Малярчук теж, яка користується книжки її попитом. Щодо зарубіжної літератури, то лідерство кілька років поспіль тримає Ден Браун зі своїми кодом да Вінчі та Янголами і Демонами. Але не тільки він. Сьогодні читають вербера, часто Паланик, автор теж беруть коелю, який вивчається і в школі, ну, крім того, є багато. І книг, які не вивчаються по шкільній програмі, а які читачі сьогодні читають з задоволенням, на думку культурологів, тежіння до серйозної, зокрема історичної літератури, пов'язане також із останніми подіями в нашій державі. Українці хочуть знати правдиву історію своєї країни, а не нав'язані шаблони. Загалом попит на серйозну літературу свідчить про те, що населення розумніше. Поживемо, побачимо. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.